Попрощатися з військовослужбовцем Сергієм Вівдичем прийшли рідні, побратими та друзі. У чоловіка залишилися дружина, мати, двоє дітей та онук. Родом Сергій Вівдич з Краматорська, розповідає його сват Юрій Чапалда. Хороший веселий чоловік. Хороша, весела людина. Він завжди хотів бути військовим. Подивитися, нагород в нього вистачає. Сват він мені недовго, всього півроку. У мене син. Мій син несе службу з ним в одній бригаді. Сергій Вівдич призвався на військову службу для захисту територіальної цілісності України від збройної агресії Росії у 2014 році, каже підлеглий загиблого Олег. Впродовж цього всього часу проходив службу у військовій частині, не зважаючи на свій вік, старався, робив все для того, щоб на нашій державі був мир та спокій, мирне небо було. І ось, скажімо так, ця агресія переросла у війну, під час якої наш побратим, брат, старший начальник загинув. Це дуже велика втрата для нашого підрозділу, для нашої країни. Побратим загиблого Владислав говорить, Сергій Вівдич призвався самостійно, був на пенсії. Свій досвід чоловік передавав молодим військовим. Чуйна, добра, фахівець своєї справи. Завжди поможе, підтримує, якщо щось не знаєш, то підскаже, навчить. Це дійсно фахівець своєї справи. Востаннє проводжають загиблого військового Сергія Вівдича під звуки гімну України. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.